no jak serce zitchaje. Краще нехай це буде сном, ліку страхам уже немає. Як дихати, коли у горлі ком? Місяць у морознім серпанку, двері не захистять замком. Сховавшись від вікон у вані, як дихати, коли у горлі ком? Знаючи грім канонади і рев смертоносних ракет, ти чуєш, як погоруче з нами помер персидський шахет. Радіючи смерті потвори, погибель їхню чуєш нутром. Донати рятують як ніколи, і ми будем дихати, нехай у горлі ком.